Сьогодні ввечері на співочому полі столиці стартує фестиваль китайських ліхтарів. Цю виставку з Піднебесної вже побачили в 40 країнах світу, а цьогоріч її вперше привезли до України. Як монтували інсталяції, бачила Юлія Касян. Будинок із печива, сади фламінго, екзотичні квіти та пави, карета для попелюшки. Гігантські інсталяції з китайських ліхтарів об'єднали в 30 тематичних зон. У кожній зо 20 різноманітних фігур. Більшість з них – герої стародавніх казок та легенд Піднебесної. В основному ми беремо традиційні фігури для нашої культури, такі як дракон, або як та, що за моєю спиною. Це традиційна китайська колісниця, але іноді ми використовуємо фігури з західної культури. На організацію виставки майстрів надихнуло свято ліхтарів. Його в Китаї проводять вже понад два тисячоліття. Кожна людина, що виходить на вулицю, запалює ліхтарик. Це означає, що вже відбувся весняний фестиваль. Ідея цього свята належить самому народу. Китай має багато талановитих майстрів, які можуть виготовляти такі ліхтарі власноруч. Лише в моєму рідному місті цією справою займається аж 50 тисяч людей. Для створення інсталяцій організатори використали близько 15 тисяч лампочок і понад 2 кілометри шовку. Встановлювали конструкції понад місяць. Основні роботи виконували 6 китайських майстрів. Зараз ми будемо вмикати всі ліхтарики. Для того, аби під'єднати до струму всю скульптуру дракона, майстер повинен бути надзвичайно акуратним. Цей величезний дракон – головний персонаж виставки. Він 5 метрів заввишки та 45 завдовжки. Інсталяція не просто світиться, а практично оживає на очах. Аніматроніка – це теж зовсім нова технологія. Це за счет цього голова дракона двигається, шевелиться. І йде ще й пар. Це головна фігура не тільки виставки, а наверняка ще в цілому в Китаї. Це якби символ такого Китаю – дракон. Тому він тут. Китайські ліхтарики світитимуть у Києві до 31 березня, а потім поїдуть далі мандрувати світом. Юлія Касян, Богдан Савруцький, новини телеканалу Інтер.